Вітаю всіх глядачів 12 каналу. В ефірі програма «По дорозі». Сьогодні спілкуватимуся із Олександром Дмитруком, який є і громадським активістом, і підприємцем водночас. І саме Олександр дає мені постійно машини для того, аби я записував інтерв'ю різноманітні з людьми. Сьогодні ми знову на машині Олександра. Привіт! Привіт. Вже тепер перед глядачами безпосередньо. Ніколи не було проблем, коли я повертаю, знаєш, там підвіска барахлить чи ще щось, бо ж ти ж знаєш, що орендована машина, по суті, найбільш прохідна. Ні, після тебе ніколи не було проблем, це точно, все завжди окей. От, це всім тим коментаторам, які кажуть, що я погано їжджу. Я хотів би почати з того, що під час спілкування з тобою якось і раніше, і зараз мені здалося, що одним із найяскравіших спогадів, який в тебе є, поки що, це твоя поїздка до Штатів, і це було за обміном навчання. Розкажи, що це була за програма взагалі, як ти на неї потрапив? Це була програма досить популярна в ті часи, це був 12-13 рік. Я якраз був другий-третій курс університету. І це була програма по обміну, коли студенти їхали на 3-4 місяці в Сполучені Штати, по суті, працювати, а потім за ті напрацьовані гроші відпочивати. Work and travel. Так, work and travel. Так склалося, що я туди двічі їздив. Тобто це був 12-й рік, все літо, з травня по вересень. І 13-й рік, з травня по вересень. Ну, я скажу, що всім дуже раджу, не знаю, як зараз з цією програмою. Здається, вона існує, але там якісь, можливо, проблеми з візами, але подавайтесь, бо це дуже класна програма, вона дуже в житті допомагає. І коли ти в такому ранньому віці виїжджаєш за кордон ще й в США, де можна сказати, такий передовий світ. Мекка. Так, і ти його бачиш. Багато різних таких екзистенційних досвідів переживаєш, і воно потім в житті дуже допомагає. Ну, крім того, мову вчиш. А що там найбільше сподобалось? Або навпаки, вразило, може, не знаю. Бо я завжди, коли говорю з будь-ким про Штати, це ніби от інакший світ. І хороший, поганий досвід загалом, що вразило, то майже все вражає. Тобто після... Це зараз вже так в Україні трошки все розвинулось більше. А це був 12-й рік, ніби якось, ніби здається, це не так давно, але насправді, ну, все навколо було набагато гірше, ніж зараз. І приїзд туди, в принципі, складав, ну, для мене велике враження. А безпосередньо твоя робота, де вона проходила і що це було? Офіційно моя робота перша, яку мені ще в Україні дали, job offer, це називається, ну, якби документ, який підписали зі мною. Це був рятувальник. Ого. З умовою, що ми пройдемо курси Червоного Хреста. Ага. Я спеціально, чесно кажучи, вибирав роботу, щоб там сильно руками не працювати, не напрягатися. Більше подорожувати. Так. Хоча насправді робота рятувальника це не так, як всім здається. Це не є, що ти просто стоїш і засмагаєш на сонці. Це складна робота, тому що на тобі лежить велика відповідальність, і крім рятувальних обов'язків, ти мусиш зазвичай, як це відбувається, якщо тебе беруть на роботу в якийсь крупний готель або крупний аквапарк зазвичай, то твої обов'язки ще слідкувати за дітьми, щоб вони не порушували правила. Купання в басейні, а там тих правил просто дуже багато. Там не залазили туди, де їм не можна. І ти, по суті, нянька для чужих дітей, крім того, що ти рятувальник. Ну і ще відповідальність є. Так. А друга робота яка була? Так склалося, що я взагалі поїхав в штат Вісконсин. А штат Вісконсин – це, ну, такий трошки відсталий штат. Сільський. Сільський, та, там корови, сир, Green Bay Packers, якби. І ми вирішили з колегою, моїм одногрупником, кинути все і переїхати в кращий штат, де більше зарплати і трошки побачити більше всього. Це було дуже складно. Ми після того пережили 10 днів без роботи, в Бостоні прожили, там найдешевшому хостелі, який тільки може бути, але знайшли роботу набагато кращу, де були одні американці, а для мене було ключове, щоб я не перебував постійно з українцями. Мені було цікаво
спілкуватись, мову свою досконалювати. А туди, куди ми приїхали, з 400 рятувальників 300 були українці, такі як я, приїхали по обміну. А підзаробити щось вдалося, враховуючи, що так. І для цього багато хто туди їздить? Скажу так, перший рік не дуже, перший рік... Ну, я не вимагаю цифр, просто там... Так, я там собі купив телефон, планшет, якісь там речі, подарунки, отаке. На це мені весь просто покатався. Я був в Чикаго, я був в Нью-Йорку. А другий раз то трошки заробив. Бо другий раз я вже... Роботу поміняв. І роботу я теж був рятувальником, але ще паралельно підзаробляв там, і дахи крив, і басейни чистив. Різні роботи. Було бажання залишитись? От ні, от не було. Я не знаю, більшість людей, ну, кажуть, що як, мене питають, а чому там, чого ти не залишився? Ну, в мене було бажання щось звідти почерпнути і реалізовувати це тут. Бо все-таки, скажімо, я так з дитинства патріотичних поглядів, і, ну, мені б хотілося тут зробити, щоб тут було добре, щоб моїм близьким було тут добре, а не просто поїхати. Крім того, ну, там треба було б починати, скажімо, ти ніхто там, по суті. І я би там пройшов до якогось рівня, там набагато легше заробляти гроші, в принципі. Але просто треба багато працювати. Але мені все-таки свій потенціал захотілося реалізувати в Україні. Ті якісь знання, які я здобув, досвід. Тому так. Ти кажеш, що хотів щось почерпнути безпосередньо з Америки. Що це? Бо я, наприклад, звертав би увагу там на якісь технології, якби от їздив, повернувся і вже би там мріяв, боже, в людей 5G, а в нас досі це якийсь галімий 4G нібито. А тоді було 4G у них, а в нас нічого, а в нас нічого, нічого, навіть 3G тоді не було. 12-13 рік, то ми ще навіть не мріяли про інтернет. Так, тільки в Укртелекому, здається, був 3G. Ну, я на все звертав увагу. Почерпнути, от цей досвід, коли тебе кидають в вороже, не твоє середовище, чуже, так. І ти от в ньому повністю сам, ти сам шукаєш роботу, тобі треба дзвонити, тобі треба говорити зразу по-англійськи, це все, ну, це не зона комфорту, це поза межами зони комфорту. Треба переналаштуватися, там всі звикли, відразу треба ж посміхатись всім в обличчя, це типу правило, ну, number one. Ну, а якщо не будеш? Ну, то будуть тебе вважати, що ти якийсь, ну, дивний, або злий, або ти щось погане думаєш. В них оця усмішка, вона відточена настільки, що там діти, там, не знаю, з 4 років вже, коли з тобою зустрічаються поглядом, вони відразу піднімають отут, ну, усміхаються. Країна відразу радісних людей. І, типу, це все важливі речі, особливо, коли ти працюєш в сервісі такому, як рятувальник, бо до тебе постійно хтось звертається. Там питають, що можна, не можна, а де кудись пройти і так далі. Я би поїхав ще й третій раз. Там вже в мене були знання. Я вже якраз під кінець другого разу задумався про торгівлю автомобілями. От, якраз там. Тобто це з'явилося там? Так, ми навіть це з'явилось там, і ми з колегою, моїм одногрупником Толіком, планували ще другий раз цим зайнятися, але в нас була маленька проблема, це в нас не було водійського посвідчення, і нам би його робили 4 місяці, а ми там всього 4 місяці. А без нього купити авто в США неможливо. Перерву на каву пропоную зробити, тоді поговоримо. Зможемо замовити все через додаток Vogue Pride. Так, зараз. До речі, в мене є додаток цей, так. І що, користуєшся? Користуюсь, так. Ну, я не багато раз користувався, але в мене є там балів постійно, бо я заправляюся. Бо я то постійно оце дистанційно заправляюся, мені прикольно, що не треба йти на касу, там, якщо черга ще щось чи подібне. Чекай, а ти зможеш взяти каву, не підходячи до каси, вони ж мають дати цей. Ні, можна тут точно, купити точно. І зісканувати вже безпосередньо на кавовому апараті. Так ось, що ти зазвичай п'єш? Чай чи каву? Так, яка година? Та можна американо, в принципі. Ага. Замовити можемо в додатку Vogue Pride. Заходимо в меню кафе, обираємо каву і чай. Додаток сам визначив, що ми вже на заправці. І американо. Я теж візьму так само, як... Без молока? Без молока, так. Окей, два американо. Про Америку говоримо, все нормально. І оформити замовлення можемо теж одразу тут. Треба буде тільки піти забрати.
Якби тільки у нас виживання. Був формат чуть інший, я б тобі ще поганого всього порозказував, але ну, це дуже багато часу себе. Ні, почекай, це цікаво. Тому що про Америку завжди всі от в захваті говорять, ну, хто там був з моїх знайомих, чи в принципі ставимо в приклад, боже, які там класні шкільні автобуси, люди мають технології. Про машини, знову ж таки, що там кожен може мати собі машину, що там в Україні поки що ще не на тому рівні. А що поганого, якщо є така можливість? Багато, насправді. Багато поганого. І це можливо, от якби мене так запитати зараз, чим би ти там жив, ну от зараз, переїхав отак от вільно тобі, бери паспорт, переїжджай, то... Ті всі негативні речі, ну вони мені не подобаються, тут набагато краще ці речі. От банально навіть банківська система, ніби вона там прогресивна, але того рівня, що у нас з аплікейшенами і можливістю там будь-кому, що будь-як перекидати гроші, там немає. Це проблема. Це і в Європі так, по суті? В Європі ще гірше, та, там трошки менш гірше, але ну, далеко. Так само люди, дуже часто люди не кажуть тобі правду в очі, а обіцяють щось і не виконують. Це просто масове явище. От ти прийшов, наприклад, подавати заявку на роботу, тобі все кажуть, ми тобі наберемо, ну, ти нам підходиш. Так і кажуть, підходиш. Ти чекаєш, ну на інші не подаєшся, а тобі ти передзвонюєш там через кількість днів, тобі просто не відповідають. Не беруть у те слухавки. Таких от речей багато, насправді. Тобто оця от посмішка їхня, вона постійно награна, і вони кожному намагаються ніби на словах догодити. Ну, ну не так. Можна так універсально про всіх сказати, але більшість так, так. Тобто я зустрічав там прекрасних людей, які, ну, ми з першого погляду стали якби такими друзями. Але, ну, більшість, така загальний тренд, він дивний, як на мене. Ну, не зовсім не такий, як у нас. Звичайно, у нас тут мінусів теж просто величезна кількість, що в людях, що в якомусь всьому, що нас оточує. Тобто це таке питання філософське, але є там багато такого. Автомобільна тема в нас з тобою, в принципі, буде більш широка, ніж з іншими гостями. Кажеш, що ще виникла ідея продавати автівки з Америки, коли ти безпосередньо там був. Так. Початкова ідея – це продавати там, я так зрозумів. Так, тобто так. Чистити і от, вже далі знову реалізовувати повторно. А коли зрозумів, що от можна їх все ж таки привозити в Україну, так само чистити, там, рихтувати, якщо це необхідно, і продавати людям. Взагалі так склалося, що в мене історія з американськими машинами ще до цього зв'язана. До того, як я побував в США. А як? Мій батько разом з своїм колегою, який приїхав з Штатів, який там довго жив і мав там свою дилерський центр, продавав автомобілі. Вони з 2006 року привозили сюди нові, ну або там річні автомобілі. Тоді це було вигідно через те, що різниця курсу євро і долара була дуже велика, не така, як зараз. Тобто там 1,3, здається, доходило, на третину відрізнялося. Тоді євро був сильніший, да? Я пам'ятаю. Так, так. І виходить, що в Америці автомобілі на 30% були дешевші. Вони їх привозили, мені, правда, там було ще 12, 13, 14 років. Але ми вже тоді Ford Mustang привозили в Луцьк. Привозили GMC Yukon, який, мені здається, з того часу один такий в Україні десь їздить. Бо такі, як ми привозили, більше ніколи їх не бачив. І в оголошеннях ніколи не бачив, що вони продавались. Тобто ми привозили цікаві автомобілі з цікавих якби, брендів, які тут були мало представлені. І, по суті, з того часу якби, я дотичний до того. Але вже в 2017 році з'явилась можливість завозити автомобілі, бо прийняли закон про розмитнення, який зараз, в принципі, там з певними змінами дійсний.
нормальний закон, більш-менш, ну, якби, який він може бути. Звичайно, в мене є до нього свої претензії, але принаймні можна тепер щось привозити. Бо до 17-го року в Україну акциз був настільки високий, що сюди тільки возилися з Європи якісь реномегани, в яких мали двигуни, і чобітки, бо це вважалося вантажний транспорт. І все. Тобто, якщо тоді на авторинок зайти, я пам'ятаю ті часи, одні Рено Мегани і одні чобітки. Більш нічого, просто. Зараз є можливість автомобілі там і більше 3 літрів завозити, і будь-які. Звичайно, там більший акциз, але не такий, як тоді. Ось. І оце скасування тих мит дало дуже великий поштовх для того, щоб ціла галузь в Україні з'явилася. Автомобілів як з Європи, так і вже зараз зі всього світу. Там із Кореї возять, і з Японії є. І в тому числі з США. Якби тема США була мені близька, то ми так і почали цим знову займатися. Це складно спрацювати от з американцями? Чи це там українці, які живуть в Америці? Ну, зараз я працюю так, що я майже ні з ким не контактую, умовно. Угу. Тобто є сайти, де є аукціони, на них виставляються лоти, ти по факту ставиш якусь ціну, прораховуєш ті автомобілі і купуєш. І ти ні з ким не спілкуєшся, мовно, ну, з сайтом тільки. Вже по доставці, по цьому всьому, то логістична компанія, більшості там або і вже українці, або якісь там можуть бути білоруси там, чи росіяни, ну, більшості українці, тобто ті, з ким я працюю, то українці. І, ну, по суті, я і англійську не практикую, що мені сумно. Практикую її тільки тоді, коли ми щось замовляємо особливе, яке треба знайти десь на ринку, і зв'язатися з якимсь дилером, а не з аукціонів. Бо так 95% авто ми з аукціонів возимо. Ну, а може людина просто, та, от я, наприклад, зайти десь там, взяти участь в аукціоні, виграти автівку і якось вже там далі зв'язатися з кимось, аби її доставили в Україну? Тобто маєш на увазі сам без супроводу? Ну, от так. Чи це взагалі реально? Чи це треба мати якісь там особливі ліцензії, дозволи і так далі? Теоретично ти можеш, але тобі це вийде дорожче. Ага. Чому? Тому що ти можеш сам зареєструватися, в тебе попросить депозит на сайт покласти, мінімум 10% від вартості авто, яке ти будеш купувати. Ага. Далі тебе кине на тарифи 3-го рівня, які найвищі, там є аукціонні збори. Бо в тебе, типу, ну, нема багато. Новачок, так? Так. Угу. І по факту це вийде тобі невигідно. Хоча, ну, теоретично ти можеш, але, ну, це дуже велика мука. Хіба що хтось планує цим почати займатися, то можна. Якщо чисто там раз в, не знаю, в 5 років авто собі купити, то це не має ніякого сенсу. Це вийде тільки дорожче, з нервами і так далі. Тим більше знайти нормального логіста – це теж мистецтво зараз, тому що всі почали ганятися за якимись дешевими цінами і, ну, беруть просто логістів, які ті автомобілі як-небудь пакують, вони потім приїжджають якісь подерті. Але оці з аукціону, я так розумію, вони всі пошкоджені? Більшість з якимись пошкодженнями. Є варіанти, коли це крадений автомобіль, якого знайшла поліція. Наприклад, його вкрали 2 тижні тому. Там страхова не чекає, поки там знайдуть автомобіль. Вона зразу людині виплачує кошти і все. І людина вже не чекає навіть цю машину, не так? Не чекає, ні. От там оця система дуже налажена. Виходить цей автомобіль, знаходить поліція там в якомусь гаражі, чи, ну, чи не знаю, ну, на вулиці. Ага. Будь-де, да. І відправляє його на аукціон. Угу. Тобто від себе, від поліції ніби? Ні, це вже страхова, це, власне, страхової. Тобто поліція знайшла, передала в страховій, яка вже от ніби володіє цим, і тоді, ага, тоді ясно. Так. Такі варіанти є. Є там просто великий пробіг, теж буде на аукціоні, бо вона вважається, що це вже нікому не потрібне авто. Угу. Те, яке там, у нас от з Європи дуже багато авто приїжджає з великим пробігом. Просто з Європи ще дуже багато нехороших людей, їх скручують. Хоча є дуже багато хороших людей, які тим не займаються, але, чесно, більшість цим займається. По Америці цим не займешся, тому що це перевірити дуже легко. На відміну від Європи, от є така проблема. По цьому ВІН-коду, так? Що це так, всі відкриті дані виходять з Америки? Відкриті дані, є можливість купити історію обслуговування за невелику суму. До речі, ми зробили сайт, де продаємо ці історії дешевше, ніж їх офіційно можна купити. Ага. І, ну, у нас є сайт, ми продаємо історію авто, маємо доступ до бази. Ось.
А що це дає взагалі людині? Просто зрозуміти, як її там, що замінювали, да? Масло, там, чи якісь деталі. Скільки було власників, чи були якісь аварії до цього, там буде все написано. Що замінялося, яке ТО проходилось, як часто. При цьому можна навіть подивитися і судити, варто брати цей автомобіль чи ні. Якщо там нічого не проводилось, пустий буде цей звіт. Ну, десь може він проводив, але невідомо де, скажімо. То краще такий авто не брати, навіть якщо воно класно виглядає і все. А чому тоді такого в Європі немає? Бо ж ти по суті якось там, я от знаю, якщо купуєш машину з Європи, то можна там поїхати, наприклад, там в автосалон Volkswagen на сервіс, і от вони щось там перевіряють. Є, можна, але це тільки ти мусиш їхати до дилера. Тобто немає, ця система не є публічною. Так. Не, навіть за гроші. Ну, є там теж типу, такі звіти, як Car Vertical, там, AutoDNA, це теж, це по суті фірми, агрегатори даних. Вони їх десь беруть. І є і по Європі. Але дуже часто ти купуєш там звіт за 300 гривень, ну, тобто не так і мало, і отримуєш там нічого. Там не буде нічого написано. Бо вони не знайшли дані, але гроші, але гроші забрали, ясно, я поняв. Ну, але взагалі, от в принципі, з Америки всі кажуть одні там одні битки. Ну, я, наприклад, ми своїм клієнтам ніколи не радимо і намагаємося відмовляти. У нас не є ціль, аби він що-небудь купив. От більшість, на жаль, вони роблять нам репутацію, більшість фірм по Америці, в яких там інстаграм-сторінки по 200 тисяч, бо вони рекламуються блогерів, в них ціль, аби людина дала завдаток і що-небудь купила. Вони, я часом дивлюся, в нас є там такі закриті групи, де дилери зі всієї України спілкуються, і там просто дивимося, що вони людям продають, просто задача, аби що-небудь продати. Ми так не робимо, тому що, ну, стараємося робити так, як би для себе хотіли. Тобто це здебільшого, ну, більш новіші машини або в кращому стані, я правильно розумію? Так, так. Ми беремо теж якимось пошкодженням, але ми дивимося, щоб ті пошкодження були зрозумілі. Тобто зрозуміло, як їх робити, що це не щось страшне, не якийсь там кривий кузов і так далі. Не таке, щоб автомобіль їхав вліво-вправо, а не прямо. Але дуже багато хто і такого лайна дуже багато. І якщо зараз зайти на Авторія подивитися автомобілі, то по низу ринку по Америці це все просто, ну, не можна дивитися, чесно. Тобто все бите. І дуже часто люди дивляться по цьому низу ринка і думають, що от, типу, привезти авто виходить, ну, нормальне. З США те саме, що тут воно по низу ринку продається. Тобто немає якби вигоди чекати. І вони, багато людей, а, я піду куплю, не буду чекати. Але насправді треба перевіряти ті авто, бо там, ну, більшість це жах. Це не автомобілі, це під прес їх треба було кидати, але вони чогось приїхали сюди. Або розбирати на запчастини. Що ж ми маємо сказати про те, що останні два роки це величезне зростання цін на вторинний ринок. В Америці? І в Європі теж, навіть ще більше, ніж в Америці. Тому що коронавірус породив таке явище, як зупинки виробництво по всьому світу. Це були проблеми щось там з чіпами, да, в різних виробників? Так, є проблема з чіпами, яка досі існує. І зараз нове авто в салоні треба чекати від півроку до року, до півтора року. Тобто, якщо я піду десь в будь-який салон в Україні, то мені треба буде рік чекати машину? Ну, дивлюсь, яку модель. Може бути таке, що, наприклад, на механіці в базовій комплектації вони вже є в наявності. А якщо ти хочеш щось на автоматі, там, на шкірі, ну, якась там краща комплектація, то чекай там 7 місяців. Зараз, щоб ти розумів, старі оці глінтвагени, там, якогось 2000 року, виросли в два рази в ціні. Порівняно, що всі два роки хочуть. Тому. Та й неймовірний попит. Зараз мерседеси G-класу відправляють з України в США. Бо там можна дорожче продати. Я навіть знаю людей, які це роблять в нас. Дожилися. Так. Я колись, знаєш, тільки такий прикол, я там наші безрачі чи щось таке, коли там приїжджали європейці до нас по машини, ну, це так абстрактно. А то вже я виявляється, бачу. Ми до цього дійшли. Добре, а про чек безпосередньо. Скільки українці зараз готові витратити на машину, от коли вони приходять до тебе? Який це, от, яка межа? Раніше це так, два роки і більше тому. Дуже багато було людей до 10 тисяч автомобілів.
Зараз... Зараз вже, напевно, за такі гроші нічого доброго не привезеш. Дуже мало що. От реально хороше щось дуже важко. Ну, пашу таке старіше і простіше, але ж всі хочуть складніше і цікавіше. Угу. Зараз це 15-20, отак. Угу. Тобто, якщо тобто людина до, там... Тобто до 15 вже зараз не варто щось дивитися, аби воно було хороше. Це залежить... Це суб'єктивно, я не можу так казати. Можна і за 5 тисяч непогану машину купити, ага. В принципі. Але ну, вона буде точно не нова і буде мінімум 15 років. З деталями. Як взагалі зараз все ж таки вже є можливість все знайти чи ні? Більшість всього є. Дуже багато автомобілів з США привозять, щоб тут розібрати і продавати запчастини. Як по популярних моделях, так і по не досить популярних. Наприклад, на Lincoln, які в Україні, ну, мало їх. Ми їх привозили. В нашому регіоні, напевно, там 5 Lincolnів всього є на всю Волинь. З них 3 ми привезли, напевно. І навіть до них є запчастини. Якщо нема, то зараз логістика щось дозамовити з США або навіть з сусідньої Польщі, бо Польща є дуже великим хабом по запчастинах, так само як Литва, і там дуже часто є запчастини навіть до автомобілів, які є не тільки в Європі. І так само Польща дуже багато автомобілів імпортує з США. Угу. До речі, так само на аукціонах вони грають. Там теж багато українців. Не, поляки, вони дуже люблять BMW і Audi. Поляки саме. Так, там от BMW і Audi часом, якщо воно ще в універсалі і дизельне, його взагалі 100% поляки заберуть. Це вони як німці. Німці ж теж таке люблять, так, наскільки я знаю. Неможливо купити таке в Україні. Ну, дорого просто. Ну, коротше, то ти кажеш, деталі є, в принципі. Є, без проблем. Взагалі. Ще одне питання щодо американських машин, це те, що вони багато жируть пального. І оце, що ти кажеш, що люди купують, наприклад, і потім вона стоїть, мені здається, що дуже часто це через те, що люди вперше мають авто, і до того, як його купити, не розуміли, що потрібно реально там в нього багато вливати, для того, щоб воно просто їздило. Це залежить, звичайно, від автомобіля. Будь-який там, ну, хто звик до 1,5 двигуна на механіці дизельного, звичайно, він буде менше брати, ніж будь-який бензиновий двигун. Там. Uh-huh. Якщо ціль, просто тут треба розставити пріоритети. Скільки тисяч кілометрів плануєте чи наїжджаєте от в рік? Uh-huh. Від цього відштовхуватись. Якщо ти наїжджаєш більше 40 тисяч, не знаю, кілометрів в рік, то варто так думати, мабуть, про дизель, вигідно буде. Ну, якщо в тебе немає якихось, якщо там не сильно багато грошей, умовно, не хочеш витрачати на пальне, то це треба дизель якийсь маленький брати. Бо це, ну, при таких кілометражах буде вигідніше. Якщо це наїжджається до 10 тисяч чи там 15, то я не розумію тоді, чого брати дизельне авто, якщо чесно. Тому що задоволення... Ну, ти маєш задоволення... на увазі спеціально вибирати, так, дизельне? Ну, так, спеціально. Тим більше дизельне авто з малим пробігом за нормальні гроші не купиш. Ага. Воно буде коштувати дорого. І що в США? Ну, в США трошки менше, в Європі ще дорожче. Зараз в Європі то взагалі такі ціни, що просто ще й розмитнення підняли на Європу. Ось. Тобто... Загалом американські автомобілі, чому якби так вважається, що вони більше беруть, ну це правда, тому що якщо це якийсь великий об'єм, там 2,5, от наприклад цей Chrysler, на якому ми їдемо, тут 2,4 двигун бензиновий, він на трасі бере 6 літрів, бо тут 9-ступінчата коробка. Це все нюанси, які важливо знати. В місті 6 літрів – це небагато. Це небагато, але в місті він буде брати 11, а то й 12. Тобто, теж питання, якщо постійно по місту їхати, треба брати якийсь менший об'єм. З іншого боку, задоволення від того, як їде бензинова машина, дизельна, теж різні відчуття, і вони теж коштують гроші. На чому ти їздиш? Я взагалі зараз їжджу на тому, що є. Тобто, як я поясню, у нас є орендні автомобілі, і якби я подумав, ну для чого мені там якийсь власний автомобіль зараз, якщо в нас, ну, в мене є автомобілі, які я здаю в оренду,
плюс які ще продаються, я можу їздити або на тому. І таким чином, по-перше, я за ними слідкую, крім того, що ну, працівники слідкують. І потреби нема. Для мене не є там важливо, що я їжджу на чомусь крутому, не крутому. Мені, чесно кажучи, все рівно. Мені подобається часом і на найдешевші нашому авто їздити, і на найдорожчому. Ну, тобто, як під які потреби. Якщо мені треба по місту поїздити, це одна машина. Якщо мені треба поїхати там в Луковель на лижі, це інше авто. Тобто, якось так. І мені здається, цим прикладом я ще й показую людям, ну, хто мене знає, що наші авто можна без проблем брати і в оренду, і купувати, бо я сам на них їжджу. Так, то в мене є Subaru, яке зараз продається. Я люблю, в принципі, цей бренд, мені подобається вони. Теж Outback, якщо я не помиляюся. Ні, в мене Crosstrek зараз. Outback у нас є, він був в оренді, але ми його вже продаємо. Але Crosstrek гібридний, до речі. Вже рідкісний Subaru з електричним батареями. Ну, а які вимоги взагалі в тебе до авто? Я так зрозумів, що ти любиш бензин. Ну, я бензин або гібрид, в принципі, мені окей. Повний привід для мене важливий. Ти десь їздиш такого поліаметру чи ні? Ну, не так часто, літом так, трошки їжджу, але комфорт на дорозі, зовсім по-іншому автомобіль їде. Тримається дороги, при будь-якій погоді, при будь-яких умовах, зручніше. Наприклад, для багатьох людей є важливим там шумоізоляція. Чесно, мені все рівно на неї. Це дивно звучить, тому що я зазвичай слухаю або музику, або якийсь подкаст, або... Я не чую, що відбувається за вікном. От для мене це не перевага, а якраз в Subaru цього нема. Ну, тобто воно погане, це те, що можна сказати. Шуму багато. Ага. Шуму багато, так. Для мене це неважливо. Про оренду авто. Ти вже трохи розказував в плані такому і екологічному, і економічному, тому що якщо авто тобі не потрібно там щодня, то його простіше орендувати. Але чи справді це от проста система? Бо я, на жаль, ніколи не користувався безпосередньо от орендою, щоб я за це платив чи щось подібне. Це довго оформлювати. Тому що зазвичай людина думає, боже, це ж треба йти в ту компанію, там поки це оформиш, підпишеш, поки забереш і так далі. Як це відбувається? У нас відбувається, в принципі, так само, як і в інших, навіть в європейських країнах, і в Україні. Угу. У нас є сайт, можна забронювати авто через сайт. Саме підписання договору триває 3 хвилини. Угу. Тобто, прийшов, якщо ти попередньо забронював конкретно якесь авто, кількість днів, то можна навіть відразу заплатити. Можна, на сайті? Так, можна відразу заплатити, а можна навіть, там, платиться бронь просто, невеличка сума, на 500 гривень, і просто прийти вже на місце заплатити. І сам договір, огляд авто, це 3-5 хвилин. Тобто, це дуже швидко. Тобто, в принципі, теоретично, там, за 15 хвилин можна взяти вже авто і поїхати. Так, так. Тобто для того, щоб взяти в нас авто, потрібно мати водійське посвідчення, бути старшим 21 року, мати суму депозиту. Нас можна її не тільки ми можемо не тільки на картці її блокувати, а також і готівкою ми можемо брати. Ось. І оплатити автомобіль і все. Далі короткий інструктаж. Там, якщо якісь питання по авто, людина питає, як там, не знаю, телефон, підключити, чи ну, ще на це час умовно витрачається. А так. На ознайомлення з машиною. Так, передається все. Найбільше питань, коли я от в принципі почав з тобою там співпрацювати в рамках цього проєкту і взагалі розказувати про те, що така послуга є в Луцьку. Перше, люди дивувались, вау, у нас таке є. Ну, але це вже нібито минуло, вже ніби звикли до цього поняття. А друге, найчастіше, це те, що всіх цікавила ціна. От скільки приблизно там від до можна взяти автівку на добу? Скільки за це потрібно заплатити? Все залежить від класу авто і залежить від кількості діб, наскільки людина хоче взяти автомобіль. Ми здаємо автомобілі від одної доби, тобто менше, ну, ми можемо здати, але прийдеться платити так, як за добу. Бо на менше часу не вигідно, нема чесно сенсу. Кажучи, немає сенсу здавати. По ціні, так як я казав, ціна відрізняється від авто. Якщо взяти найдешевше авто,
то його ціна на добу може бути від 500 гривень. Це найдешевше авто, але найдешевше авто – це в нас авто, одне з них, наприклад, це на автоматі 19-го року. Mm-hmm. Ну, в принципі, якщо брати на місяць, то це виходить 15 тисяч гривень, mm-hmm. якщо на місяць. Тут слід задуматися. Ну, але здебільшого люди беруть на декілька днів, наскільки я розумію. У мене є клієнти, які по півроку їздять. Ого. На авто. А чому? Мені здається, що ну, якщо людина готова платити там 20 тисяч гривень, ну плюс-мінус, умовно, за, на місяць за авто, то напевно може щось собі якесь просте купити. У тому то й питання, що людина не хоче щось просте, і вона, наприклад, збирає на щось, вона хоче таке покраще, там, подорожче. Гелендваген. Так. А зараз, типу, нема сенсу, просто, як було, ну, трошки коронавірусу ці ціни збило, але як раніше був ринок, ти купував авто, і воно, ну, за 2 роки дешевшало. Ну, так. І тут варто врахувати, що ти би, наприклад, в оренді їздив, там, півроку. Чи це не те саме, наскільки подешевшує твоє авто там, за, ну, за рік? Зараз то ні, так склалася світова кон'юнктура, але раніше могло б статися так. А як люди ставляться до цих авто? Тому що неодноразово ми з тобою обговорювали, що там чи то прокурений салон, бо людина ну, навіть не виходила з автівки, дозволяла собі таке робити. Чи будь-що інше. Тому що дуже часто українці до чужого ставляться ну, як-небудь. Бо ж, типу, віддаси в оренді і все, яка різниця? Звичайно, чи якісь штрафні санкції одразу за це? Є, ми, наприклад, якщо ми знімаємо відео автомобіль перед здачею, і зовні, і всередині. Uh-huh. Якщо він буде заляпаний, ну, якісь розлиті, не знаю, напої і так далі, ми будемо брати за хімчистку кошти. Якщо там буде накурено, зараз ми раніше якось ну, до цього м'якше стали, зараз ми просто ми великими буквами пишемо, що якщо курити в салоні, то депозит не повертається взагалі. Бо почали це робити, і то настільки, що аж пропалювали сидіння. Були у нас такі клієнти, і, а потім ну, цей автомобіль набагато дешевше в ціні його здавати вже по-іншому. І воно дуже впливає. Іншим людям неприємно, які, наприклад, не люблять запах коріння і так далі. Тобто ми за цим слідкуємо, люди відносяться по-різному, дуже залежить від людини. Для чого ми придумали, наприклад, 21 рік від 21-го? І то зараз ми, у нас іде дискусія, чи не підняти цей рік, чесно. Тому що, що не прийде людина до 25 років? Хоче поганяти. Поганяти, повозити там неясно кого, порозливати в салоні, покурити, не тільки сигарети і так далі. Ми на телебаченні, думаю, я не можу сказати, кого хотілося. І тут реально ну, проблема. Там, не знаю, до речі, практика світова, що дуже багато світових компаній по оренді не здають авто до 25, а деякі навіть до 28 років. Ого. Реально. Але це дискримінація. Ну, тобто, я, наприклад, такий водій, що я би тобі ну, ну, реально ясно, максимально акуратно здав би, ще може поприбирав би те, що десь там познаходив від попередніх їздаків, так би мовити. І що мені тоді робити? От я прийду і що? Може якісь психологічні тести треба ще ввести? Чесно? Типа, чи може так. Людина до 25 взяти машину чи ні? Часом бувало, що ми здавали імейл молодшим. Ага. У нас умова відразу. Тут залежало, ну, по деяких таких прямих ознаках можна побачити, що це за людина, але це, ну, це залежить від того, хто приймає авто, хто здає, теж не вгадаєш. Але ми просто в таких випадках говорили, що в 2 рази більший депозит. Ми беремо 2 рази більший депозит і при будь-якому там, зіткненні чи будь-яких ось моментах той депозит збирає. Тоді в людини вища відповідальність. Ще безпосередньо про каршерінг, ти казав, що цілком можливо і ваша компанія може до цього долучитися. Коли через мобільний телефон можна буде швидко взяти машину, яка десь там, не знаю, біля торгового центру припаркована. Угу. Як ти плануєш це зробити? Чи це буде безпосередньо якась допоміжна функція, чи додаткова функція в твоїй компанії, чи співпраця з якимись великими гравцями? Я думав про співпрацю, навіть вів перемовини, я дивився їхні розрахунки, бізнес-план,
план взагалі в них був для маленьких міст. Ну, Луць вважається типу маленькими такої справи. Це мінімум 10 авто мусить бути, а краще 15-20. Був розписаний повністю, скажімо так, всі розрахунки з графіками, всі вони так досить непогано до цього підійшли. Але ну, це велика інвестиція. Це велика інвестиція, мінімум авто коштує 10 тисяч доларів, яке придатне для кришерінга. Так, ну, це має бути більш-менш нове авто якесь і невеликі проблеми. Ну, автівки, які вже є в твоїй компанії, вони підходять під цю послугу чи ні? Краще для кришерінга уніфіковувати авто, щоб були там плюс-мінус одної марки або двох. Ну так, маркетинг було краще. А перспективи, коли це може от найближчим часом каршерінг з'явитися в Луцьку? Чи чув ти щось? У мене ще є одна ідея, така дуже велика, але щоб не просто каршерінг це був, а запустити сайт, агрегатор, де будь-яка людина зможе своє власне авто через сайт здавати іншим людям. Є такий єдиний сайт, ну такий стартап американський, він досить класно працює. В Європі, здається, немає його взагалі такого нічого подібного. Або я не знаю. Ну я ніби вивчав цю тему, але не знайшов. Мені оце дуже цікаво, тому що там можуть бути як якийсь Ланос в діда стоїть, умовно там. А він стоїть, ну так би він йому щось приносив. Тільки тут важливо придумати якийсь страховий продукт, щоб якась гарантія людині була, що це не п'яний приїхати з ціною, І оце така тема, яка мене теж цікавить, я її зараз з різними людьми обговорюю, бо тут багато юридичних аспектів, ну і по програмуванню там, відповідно, має бути це достойно виглядати. Але вертаючись до каршерингу, у мене зараз дилема, чи лізти в це, чи лізти в це. Я от не знаю поки. Ну мені було б, от якби навіть такий продукт з'явився, мені було б страшно собі автівку комусь дати. Тому що, ну, я не знаю, якою вона повернеться в результаті. Може це людина курити, питання, може возити там тварин і пошкодити машину, чи ще щось будь-інше. Ну тут питання депозиту того самого. І страхування. Якщо ці два продукти. Ну і перевірка якась людини має відбуватися по певних критеріях. Каршерінг теж, це ж там жахливі втрати автомобілів, тому що це взагалі ніхто ж не контролює. Там заходить людина в програму, вводить свої дані, там, та додає паспорт, так додає там водійське посвідчення. Але ну, хто вона, що вона, це взагалі система просто приймає. Є ризики, вони враховані. Вони враховуються. От. По Луцьку я просто дивлюся, щоб в Львові запустився. Або навіть трошки вели ми переговори, можливо, якось інвестувати в Львівський, подивитись там, бо все-таки велике місто. Це дуже важливо для цього. Бо на такі послуги витрачають там більше якихось офісного персоналу, якихось умовних айтішників, яких є гроші і так далі. Бо це, ну, цим не будеш користуватися, там, на жаль. Якісь більшість населення. Це буде користуватись певна група таких людей, які щось більш-менш заробляють, які розвинутіші, якісь в такому сенсі більш прогресивні і так далі. Ти ще казав про десь на початку нашої розмови про те, що зараз там твоя громадська діяльність чи політична діяльність, якою ти цікавився ще з молодшого шкільного віку, скажімо так, вона не є дуже активною, але все ж в певний час ти був досить активним громадським діячем у Луцьку. Ти є навіть співзасновником Волинської організації Національного корпусу, так? Так, я досі член партії. От, розкажи, чому і як от ти почав цим займатися? Це було до Революції Гідності чи якраз десь під час? До Революції, тобто мене цікавили різні націоналістичні організації ще в 2007 році, коли мені було 14, ну десь так. Тобто я вже тоді сам якусь інформацію в інтернеті знаходив, навіть не тільки в інтернеті, якісь газети десь знаходив. Ну тобто мені це було цікаво. Я таким родився, в принципі. У мене, в принципі, предки мої всі дотичні до таких рухів, починаючи від прадіда там, закінчуючи батьком, умовно.
У мене всі постраждали від репресій, навіть мій батько в Радянському Союзі. Тобто я з себе сміюсь, що я єдиний, хто не сидів в тюрмі. А які репресії щодо твого батька? Ну, це справа була... В нього була політична справа, але за неї не закрили, просто слідкували. Це якийсь 82-й рік, коли йому було там 19 років. А вони створювали організацію в Луцьку, яка мала поширювати інформацію про історію України. Uh-huh. І в них там навіть, ну це з розповідей мого батька, в них були якісь старі газети ще довоєнні, і вони там щось їх збиралися, такі невеличка група людей, читали і щось планували, що треба щось міняти. Ну і, в принципі, нічим це не закінчилось, бо один з них, наскільки я розумію, здав це все і їх почали перевіряти. От. І трошки там мав проблеми з цим, угу. З КГБ. Ну, от. Але я так розумію, згодом це все зам'яли, скажімо так, ну, він потрошку. Перебував в слідчому ізоляторі там певний час, але в тюрмі не сидів. От. А твоя діяльність з чого розпочалася? І одразу чому саме от щось таке націоналістичне вже в незалежній Україні? Чому? Ну, це... Таке моє душевне, те, що мені близьке, те, в чому я бачу, те, що в світі, в принципі, передові країни світу, вони ставали кращими якраз через такі національно-консервативні різні рухи, які ними управляли, які в певний момент з'являлися і до чогось доводили. В принципі, я прихильник таких цінностей і ідей. І цікавився цим, що далеко до Революції Гідності, мав проблеми з СБУ в 11-му році ще. Це щось пов'язане з партією регіонів? Ні, це пов'язано взагалі. Приїжджав тоді голова СБУ тогочасний Хорошковський в місто Луцьк. А ми з друзями йшли мимо СБУ і нас затримали. Це було так смішно. Ми просто йшли. А чого? Ну, тобто яка причина? Причина, що ми були в якихось списках типу націоналістів і що ми там шастали тебе перед дверима. І нас затримали і повезли, значить, я вперше їздив в житті в машині, ну, автозак там, ага. Це клітки ззаду. І нас привезли в міськвідділ, почали допитувати. Ну, типу, отак от було. Такі часи були. Ну, допитали і ти... Допитали, відпустили. Відпустили, так? Та, ну, десь годину там, чи півтори навіть. І тоді, до речі, ми набрали, тоді Ігор Гусь приїхав, от чесно, я йому все життя, типу, вдячний. Ну, ніби така ситуація, нічого страшного, але він відразу приїхав, і він нам трошки там поміг. Потім нас ще на якісь там допити викликали, чого ми там ходили, якась справа була заведена. Але воно закінчилось нічим. Але це дивно, через це те, що ти дивно. Проходиш повз просто будинок Служби безпеки. Справді дивно. Тепер буду боятися там ходити. Ну, вже не ті часи. Вже не там? Вже все лайтово. А чого ти кажеш? Щось, ну, що змінилось? Після Революції Гідності? Чи це тут знову ж таки пов'язано? Я чомусь прив'язуюсь до того, що Януковича вже немає. Януковича немає. Це взагалі інша епоха була до Революції. Багато хто там каже, ой, нічого не змінилося. Та ну неправда. Ну неважливо, хто там президент, це я не хочу чіпати, мені все рівно в цьому плані. Країна змінилася, дуже змінилася. Зараз ну не може чиновник там вести себе так, як тоді. Не може тебе просто так там на вулиці хтось затримати. Нема цього. І не, мені здається, вже ніколи не буде. Ми трошки вже інша зовсім країна. Це все революція, все, що відбулося. Воно дуже вплинуло на всю систему державну, дуже багато людей поприходило, в принципі, нових всюди. Ну, так, да, залишилось багато старих, але загалом все до кращого йде, я це бачу і так зі сторони. Тут, і тут головне, що в цьому плані не впливає хто влада. Воно якось саме по собі система змінюється, мені так здається. Обласна організація Національного корпусу коли з'явилася? Ну, взагалі ми вийшли з цивільного корпусу АЗОВ громадської організації. У нас була така неформальна організація ще до Майдану. Ми, в принципі, готувалися, що буде Майдан якийсь. Ми це вже розуміли в 12-му році, в 11-му, що рано чи пізно станеться. Бо ну, так як воно все було навколо, воно не могло бути.
І з цього кістяка потім хлопці, вже коли почалася, закінчилася революція, почалася війна, багато хлопців, які були з нами в організації, поїхали на фронт, mm-hmm. полк Азов. Так тоді склалося, що ми мали знайомство з Андрієм Білецьким, командиром тогочасним, і поїхали саме в його підрозділ. Я залишився тут, там, попри свої обставини, і займався волонтерством uh-huh. для Азова, ну і не тільки, в принципі. І займався тими справами, які там, умовно, політичними, які тут залишились, поки вони були там. Ось. А вже потім, коли там Андрій Дяченко повернувся, це був 16-й рік, вже з'явилося, вирішив цивільний корпус якби створити партію свою, створили партію, і от від першого дня партії я в ній. Національний корпус вже тоді так, називався. Так, цивільний корпус Азова став національним так, корпусом. Так, так. Зараз просто от, політика на Волині чи там в місті Луцьку, це настільки нудно, настільки нецікаво, що типу навіть найближчі 5 років думка не виникає десь якось пробувати впливати. Тому що, по-перше, воно так більш-менш монополізовано, це зрозуміло ким. Я не знаю, ну, чим би я, як місцевий депутат, мав займатися. Я навіть не знаю, от я собі не можу дати відповідь. Тому... Але ж ти і не пробував балотуватися навіть на місцеву? Луцьку міську раду, ні, не пробував. Чому? Тому що для того, щоб балотуватися, треба були великі ресурси, а я не хотів свої гроші, які я, умовно, в бізнес вкладаю, витрачати на це, при тому, що можливість з нашою партією, якби це ж вимоги, 5% треба було набрати, щоб партія набрала, а тоді кандидати по списку, ну така ж виборча система остання. І ну, ми не мали ресурсу, щоб... Це треба великий ресурс, це великі партії. Ти не віриш, що от можна без грошей якось десь трошки проштовхнути чи партію, чи безпосередньо себе? Не вірю. Я знаю, як відбуваються вибори, я багатьох брав участь, не як кандидат, а як організатор і для різних організацій. І я знаю, як це відбувається. Я не говорю про підкуп виборців, це потрібні гроші банально на агітацію. На рекламу, так. Навіть на людей, які ходять і рекламують. Тому що, да, в таких кругах, як я, там можна безплатно хлопці зібратися, якби рекламувати. Але всі великі партії – це все гроші. Це великі гроші. Плюс медіа, плюс соцмережі – це все зараз коштує дуже довго. Зрозуміло. Але все ж ти балотувався тільки в народні депутати. Я не помиляюсь, так? Тільки від партії «Свобода», і здається, знову ж таки, якщо не помиляюсь, 136 місце в тебе було у списку. Не знаю, зі скількох, в принципі. Тобто... З 400, там, по-моєму. А, ну то в принципі, в тебе була досить таки непогана позиція. Ну, це тоді Національний корпус просто з «Свободою» домовилися, що частину людей поставлять в список, бо, ну... Можливості брати участь в таких великих виборах, там ж велика застава і так далі, яку потрібно сплачувати. Вирішили просто список поділити. Я ну, ніяких ілюзій не очікував, що я там потраплю, просто мене включили в список, як уважили це називається. Далі, чи плануєш десь балотуватися? Розумію, що ти з твоїх слів, що ситуація поки що нібито нудна. Але ну, рано чи пізно будуть нові вибори. Мені завжди так в душі була цікавіша політика загальнодержавна, чесно, ніж місцева. Ну, не знаю чому так. Ну, цікавіше. Цікавіше якісь державні питання. Я багато в чому вважаю, що розбираюся, якби навіть там кілька законопроєктів я був учасник написання. То. Мене вона більше цікавить. На місцевому рівні, я не знаю, що депутат зараз може зробити на місцевому рівні. Тим більше, я не є членом команди, яка зараз в більшості, а типу, бути просто опозиційним депутатом я не хочу. Типу, гавкати там щось, кричати. Це деструктивно. Якщо є команда, вона зараз відповідає за місто, вона якось виконує роботу. Це й окей. Якщо якісь будуть зміни, інший політичний ландшафт, можна подумати. У мене є теж свої ідеї по місту Луцьку, як їх, що реалізовувати і так далі. Але ну, на даний момент я не бачу. Зараз мені здається, що та команда, яка зараз, вона буде довго. Бо дуже вигідно
по всій країні вийшло так, що почалась децентралізація, і всюди з'явилось багато грошей в бюджеті. От по всіх містах, не знаю, навіть десь там, не будемо називати, десь дуже далеко в сільській місцевості, все одно з'явилось ОТГ, в них якісь гроші з'явилися. І від того, той, хто став першим мерами при цій системі, в людському уявленні сприймається, ніби ця людина щось робить. І тут, мені здається, будь-хто був би мером, ну, крім, не знаю, там, чи якихось повністю там відбитих людей. Поганих людей. Так. То будь-хто, люди будуть довгий час голосувати. Через те, що є зараз гроші на реалізацію так, різних так, проєктів. Так, на доріжки, на дороги, на бруківку, на це все. Хоча я, от, наприклад, змінив свою думку трошки про нинішнього мера. У мене вона була така трошки негативна, але зараз досить позитивно ставлюсь на нього. Що би ти змінював, як би ти інакше, можливо, робив, так як кажеш, що маєш свої погляди? Маєш на увазі в місті Луцькому? Я не сильно прихильник витрачати величезні гроші і брати субвенції на ці спортивні комплекси. Я розумію, ну, типу, мені здається, що цим має там, що це державні кошти, хоча там обласна рада, типу, отримує ці спортивні, що це їхні, так, державне значення. А в міські гроші треба більш, ну, скільки ще залишилось розвалених дворів, дуже багато, насправді. Дуже багато зроблено, але дуже багато їх в жахливому стані. Дуже мало приділяється увагу дорогам там, де не живе дуже багато людей. Оце є проблема. Тобто, я розумію, що вона електоральна, легше зробити дорогу на 33-му районі, де дуже багато людей живе, ніж на Балці, де рік перерита вулиця Декабристів і неможливо по ній їздити. Це твоє болюче питання, я так розумію. Я знаю, чому там так. Там щось з підрядником, він десь йому заплатили, він щось там пропав, ну там якась така мутна історія, але ну все ж. І півроку, чи вже навіть рік, просто була закрита дорога. І так багато в таких речах. Так само, як до промислових об'єктів. У нас дуже жахливі дороги. Наприклад, Лідарську взяти. Якщо так, уявляєш, так. Де. Там, я знаю, я там часто буваю. Там багато фірм різних, а там ну, жахлива дорога, типу, повністю. Я розумію, там навіть зараз фірми скинулись самі, якийсь там щебінь посипали, умовно. Але таких об'єктів, оцих промислових, дуже багато. Я би на... їм би теж, наприклад, увагу приділяв. Що плануєш далі робити? Це буде нарощування підприємницької діяльності чи все ж таки повернення в політичну? Я думаю, що я надалі буду підприємницькою діяльністю займатися. Це мені перший пріоритет наразі. А політична, будемо дивитися по ситуації, по кон'юнктурі, яка буде складатися. Якщо буде така складатися кон'юнктура, коли я можу бути корисним десь, то я в принципі, придумую, на кого залишити те, чим я займаюся, і зайнятися те, чим дзвони, дзвони мені. Я вважаю, що міг би бути дуже хорошим менеджером. Просто маю на увазі. І глядачі, шановні, якщо ви на мене хочете переписати компанію або щось подібне, дзвоніть, пишіть, я завжди відкритий до всіх пропозицій. Окей, це таке. Жартома про серйозне, як казала мені одна з викладачок у Волинському національному університеті. А от про підприємця, тоді вже безпосередньо конкретне питання про майбутнє. Далі це будуть так само автомобілі? У мене мрія на старості зайнятися цим виробництвом овечого сиру. От я його обожнюю. Вони, я думаю, так, мені десь буде так 55+, треба буде все продати, зробити нормальну ферму там на 400 гулів, все там гарно, все чисто, щоб було сир, там рік витримки. Це в мене така мрія на старість. А так зараз думаю, що все-таки автомобілями, бо я в цій темі найкраще розуміюся. І ну, ми запустили ту ж оренду, перші в Луцьку, по суті. Зараз вже у нас є конкуренти, і це добре, насправді, бо вони змушують теж розвиватись. І для міста це добре, хай буде більше авто. То в нас був такий період, наприклад, що нам не вистачало авто, нам дзвонять люди. Мені не вистачало на програму. Так, ти в курсі цього. Знаю. Ось, і часто таке буває, особливо в сезон. Сезон – це літо, сезон – це свята. Я зрозумів. Я тобі бажаю успіху в будь-якій справі, в принципі, чим би ти не вирішив в результаті займатися. Якщо що, дзвони, не забувай. І дякую тобі за розмову. Дякую тобі теж.
Я нагадаю, що гостем сьогоднішньої програми «По дорозі» був Олександр Дмитрук, який є і підприємцем, і громадським діячем, хоча поки що, як каже, буде розвиватися все ж таки у бізнесі. Якщо маєте власні коментарі до нашої розмови, обов'язково залишайте в соціальних мережах 12-го каналу, в Фейсбуці, Ютубі, будь-де, де вам зручно. І, звісно, до зустрічі, будьте щасливі та завжди на правильному шляху.